Ми повинні бути гнучкими, і наше тіло, наші рухи мають бути скоординовані. Ми повинні вміти послабити напруження, і тоді ми досягнемо класного результату. Уявимо себе тканевою лялькою і солдатиком. Стаємо рівно, струнко, потягнулися, руки догори, потягнулися, стали на носочки, опустили руки, не рухаємося, нахиляємося вперед, розставляємо руки так, щоб вони повталися. Як дві ганчірки. Отак. Тепер стали рівно. І відчуємо, які наші рухи м'які, тіло м'яке. Ми як лялька з ганчірки. Наше тіло комфортне, нам приємно. Тепер злегка схинаємо коліна. І відчуваємо свої кістки м'якими, суглоби дуже рухливі. Ми стали рівно. Ми як солдати живого, юного деревця. Та продовжуємо життя. Посміхаємося. Ми переможемо.